Щороку у третю неділю червня працівники медичної галузі відзначають своє професійне свято. Напередодні цього дня смілянських медиків привітали з прийдешнім святом безпосередньо у колективах. Дозвольте вас привітати з вашим професійним святом, яке відбудеться у вас післязавтра. Традиційно в п'ятницю святкують, тому що п'ятницю останній робочий день, хоча у вас він не нормований робочий день, ви працюєте постійно, цілодобово. Перш за все, хочете подякувати вам за вашу роботу, за вашу працю. Тим паче, в нелегкі часи минулого року ми віталися, так, у нас був коронавірус, і ці 3 роки у нас продовжуються, як не одне, то друге, як кажуть. Тому війна, сьогодні ви на передовій стоїте, сьогодні ми щиро дякуємо вам за вашу роботу, бажаю вам, перш за все, всім здоров'я міцного, вдячних пацієнтів, це саме головне, вдячних мешканців міста. Мені сьогодні приємно, що у вас ситуація налагоджується, перш за все, в колективі. Можливо, не все зразу і не все гаразд, але ми то для всього максимально робимо. Сьогодні ми на сесії міської ради будемо також трішки виділяти вам коштів для ремонту неврологічного відділення, для ремонту дитячого відділення, для ремонту системи опалення, водопостачання, водовідведення. Я думаю, що ми все ж таки цей заклад з часом перетворимо на більш сучасний європейський заклад і для заради наших мешканців міста. Тому зі святом, з професійним, бажання, натхнення, здоров'я і успіхів. Всього самого найкращого. Вам буде лунати в ці дні багато слів, але я хочу вам щиро подякувати і вклонитися за те, що ви всі тут. Це дуже важливо в ці такі страшні буремні часи. Ви тут залишилися, ви підтримуєте свої родини, підтримуєте пацієнтів, підтримуєте один одного, і це дуже важливо. Ну, а всім бажаю єдине чого – це перемоги. Я думаю, що настане перемога і будемо рухатися ми далі. Працівникам Смілянської міської лікарні подякували за невтомну працю, врятовані життя людей, за вклад саме медиків у майбутню перемогу України. Адже вони борються серед інших своїх пацієнтів і за життя тих, хто захищає нас у цей складний воєнний час. Інколи не рахуючись із своїм власним часом, самовіддано і професійно. Першими ж зустрічають людей із проблемами зі здоров'ям у первинній ланці. Смілянський центр первинної медико-санітарної допомоги постійно удосконалює свою роботу, щоб все було зручно і доступно для пацієнтів. Наразі обслуговують і смілян, і внутрішньо переміщених осіб, що знайшли прихисток у нашому місті. Я вас всіх вітаю з наступаючим Днем медика. Я хочу побажати вам миру, добра, тепла, надії, щастя, любові. Всього найкращого, що тільки можу пожелати собі і близьким, я бажаю вам. І я хочу, щоб ви почували цю любов, теплоту і доброту від своїх пацієнтів. Хочу, щоб ви своїм пацієнтам дарили доброту, повагу, все, що ви хочете, щоб давали вам навзаєм. Представники керівництва міста у передсвятковий день не лише подякували медичним працівникам за відповідальне ставлення до роботи та чуйне відношення до пацієнтів, а й повідомили про кроки влади для покращення умов у цьому закладі. Я, перш за все, вам бажаю міцного здоров'я, правильно сказала Наталія Івановна, вдячних пацієнтів. Як людину зустрінеш, так і людина до тебе і віднесеться. Тому здоров'я вам міцного, благополуччя вам, вашим родинам, розвитку вашому підприємству. Тому що це головне. Звичайно, медична галузь зараз перебуває не в найкращому стані, не на кращому рівні, але ми все для того робимо, і ви все для того робите, щоб ваше підприємство розвивалось. Тому я вам бажаю наснаги, успіхів, благополуччя, розвитку підприємства, щоб у вас це вдавалося. Ми при можливості, звичайно, будемо допомагати. Ви сьогодні на передовій, але низький уклін за те, що ви тут разом, що ви тут залишилися, підставляєте всім плече. А коли людям погано, вони йдуть до вас. Коли їм добре, вони сюди не прийдуть. Тоді в тяжку хвилину їх підтримуєте. Спасибі вам і за підтримки ініціативи міського голови. Сьогодні сесія о 10-й годині і виділяються кошти для ремонту вашого амбулаторії, вашої і туалету. Тому тут певна сума коштів інклюзивного туалету, тому що треба і ліцензія, все. Так що я думаю, що це теж буде підтримка і будуть хороші умови і для вас, в першу чергу, для роботи, і для ваших пацієнтів. У святковий день, крім букетів і подяк, працівники міської стоматологічної поліклініки теж отримали звістку про виділення коштів на нагальні потреби закладу, що покращать умови для обслуговування пацієнтів. Вітаємо вас з вашим професійним святом, День медичного працівника. Бажаємо, перш за все,
здоров'я міцного. Ми сьогодні в третьому вже колективі, да? Вдячних пацієнтів, це саме головне. І всього вам самого найкращого. Зрозуміло, що ми сьогодні всі бажаємо миру, ми бажаємо перемоги якнайскорішої, всіляких вам гараздів і всього самого найкращого. Основний подарунок – те, що ми вирішили підтримати всіх вас. І все-таки сьогодні відбулася сесія і виділили кошти на будматеріали, там на медикаменти, на вікна, на лінолеум. Я думаю, що це у вас тут якийсь буде трошечки ремонт. Ще раз вас зі святом. Бути лікарем – це покликання. Професія лікаря завжди буде найбільш затребуваною. Як би не змінювався і не розвивався світ, але добре серце, чуйність і покликання завжди будуть в повазі.